Отож, радий представити співорганізатора кулінарного проєкту «Миколаївський торт» Федір Вевченко на сьогодні в гостях. Доброго ранку. Добрий ранок. Итак, говорим сьогодні о «Миколаївському торті». Наконец-то еще один уже проект, потому что был. Что это была за история? Всем, я думаю, стоит и хотелось бы узнать, потому что мы когда-то анонсировали в прошлом, кажется, году. Так, це було в 2015 році. Ми дійсно розпочинали конкурс «Миколаївський торт». За деякими обставинами він не вдалося тоді реалізувати. Ми дійшли до того моменту, коли ми приступаємо до його реалізації. Якраз сьогодні у нас презентація в львівських плясках за участю голови суддівської колегії одесита Савелія Липкіна. Ми сьогодні представимо усі умови конкурсу, там, волонтерський проект і так далі, тому подібне. Я запрошую всіх сьогодні в 11 годину на львівські плясках. До речі, стосовно конкурсу цьогорічного, які будуть умови, що це будуть за смаколики, не знаю, хто їх буде представляти, хто їх буде готувати? Ну, перший момент, ми тільки об'явимо це на презентації, що ми вирішили звузити дещо конкурс, тільки в 11 годину ми це об'явимо. Єдине, що можу сказати... У вас, друзі, ексклюзив сьогодні, ви розумієте, з самого ранку. Люди будуть чекати до 11, а ви вже знаєте. Так, така задумка. І перше, це конкурс об'являємо сьогодні. І до 30 серпня ми чекаємо рецепти наших жителів Миколаївської області найкращого торту, який в майбутньому, якраз 2 вересня ми проводимо фінал. І я абсолютно впевнений, що ми якраз 2 вересня отримаємо солодкий символ міста Миколаєва. А якщо говоримо про ось ці рецепти, це, хто має право брати участь? Це абсолютно мають бути професійні кулінари, чи можливо це просто господиня, яка вміє готувати? Абсолютно люба людина, чи житель Миколаївської області, чи трудовий, чи колектив якийсь, абсолютно хто захоче, може брати участь. А якщо ми говоримо про цей бренд, оскільки брендування Миколаєва, Миколаївської області постійно відбувається, то певні якісь герби, то символіку, то пишуть якісь гімни, то тексти, то відео, тобто різноманітні версії для того, щоб завлікти до себе туриста. А якщо ми говоримо про ось цей смачний символ Миколаєва, де його можна буде потім придбати, чи для чого він взагалі створюється? Коли ми готували і задумали цей проект, ми спершу це дивились на прекрасний досвід, зрозуміло, спочатку це Захар у Відні. Далі ми дуже, скажімо так, дивились, і недаром у нас голова суддівської колегії Савелій Липкін, це один з організаторів одеського торту, який також відбувся в 2015 році, конкурс відбувся, торт живе, і наскільки я знаю, наприклад, така статистика, що кожного дня тільки заклади Савелія Липкіна продають близько 450 тортів. Ого, в кожний день. Тому ми досить... Непогана туристична візитівка. Абсолютно брали. І навіть такі відомі люди, як там, посли, Славко Вакарчук, вони є відеоролики, в яких вони показують свої відношення до того торту, і відношення досить оптимістичні. А якщо ми говоримо про цей торт, це треба надсилати лише рецепти, чи варто спочатку, і пропонувати ще й сам? Спочатку це рецепти згідно форми і умов конкурсу. Далі суддівська колегія, в нас 23 чоловіки в суддівській колегії, професіонали, відомі люди Миколаєва. Відбирають дійсно ті рецепти, які відносяться до умов конкурсу. І 2 листопада вже у фіналі люди, виготовши вже торти, які пройшли до фіналу, будуть очікувати результатів рішення суддівської колегії. Якщо говоримо про визначення переможця, це буде визначати лише суддівська колегія, чи, можливо, миколаївців також буде? Тільки суддівська колегія. Єдине, що у нас, скоріш за все, буде приз симпатії на Миколаївську. Тобто глядацької дегустації, коли можна буде на Соборній вийти і поїсти торт? Ми беремо приклад також з Одеси, де дійсно фінал відбувався прямо, полуфінал відбувався на Дерибасовській, фінал біля Дюка. Просто на вулиці ставили столи, кожний бажаючий міг попробувати своє відношення сказати, а суддівська колегія працює, на них одна надія. Отож, друзі, у вас сьогодні є можливість завітати на презентацію, і відповідно, якщо є рецепт фірмовий для вашої родини, можливо, цей фірмовий рецепт вашої родини стане фірмовим і в Миколаєві. І згодом будуть називати цей торт, згадуючи про вас. Тому дякую вам за те, що організовуєте подібний проект. Сподіваюся, що тепер вже вдасться його довести до фіналу і, звичайно ж, визначити цей миколаївський торт, яким він буде, дізнаємося вже у вересні, 2 вересня. А сьогодні, ще раз нагадуємо, об 11:00 львівські пляцки, Соборна, 6. Так що, друзі, приходьте, вас запрошують організатори. Дякую вам за те, що сьогодні до нашої студії завітали.